Спочатку було слово, за ним виникла мелодія. У 70-тій Америку накрила хвиля психоделічного року. У 80-ті комп'ютерна ера перетворила його на Acid House. У 90-ті виник транс, який живе до сьогодні. Ми горді за те, що живемо разом із засновниками. Разом із творцями. Разом із легендами. Діджей Лес, кращий трансовий діджей Івано-Франківська, запрошує у гіпнотичну подорож до глибин транс-музики. Transit Mix Show.
Желез у цьому міксі. We'll be right back.
Диджей Лес in the mix.
шоу.